Надіємося на перемогу збірної Бельгії. А як гадаєте, з яким рахунком сьогодні може переграти збірна Бельгії? 3-0. У день поєдинку уболівальники як у воду дивилися. На екранах матч групи Б чемпіонату Європи, збірна Бельгії проти Росії. Львів'яни всім серцем підтримували збірну Бельгії, а у фан-зоні турніру вирували несамовиті емоції. І вже через 10 хвилин після початку гри бельгійці забивають. Любов до бельгійської збірної, чи радше не любов до російської, не єдина причина радіти цього вечора. У фан-зоні від руху акція 100 кухлів пива за кожен гол у ворота росіян. Пива хватить. Головне, що бельгійці не підвели нас. Ну, як бачимо, все йде по плану. Якщо кожних 15 хвилин будуть забивати, буде все нормально. Бельгійці не підвели, і через 20 хвилин вже друга сотня кухлів пива рікою текла для вболівальників. Втім, і це ще було не все. По перерві бельгійці відзначилися втретє. Очевидно, що сьогодні Бельгія отримала мільйони полків вболівальників, особливо в цей матч. Це просто мерзость. Мерзость, як російська команда грає. З чим це пов'язано, як думаєте? З тим, що погана підготовка. Та і все. Ну, просто непрофесіональні люди грають. У підсумку 3-0 впевнена перемога бельгійців. Організатори кажуть, не очікували на такий аншлаг, думали, людей буде менше. Нині ж на матчі збірної України планують побачити ще більше вболівальників. Львів фан-фестиваль на вулиці Джерельній, 22 – це місце, де вас може почути ціла країна. Матч національної збірної розпочнеться о 22-й за київським часом. Андрій Дідовдюк та Вадим Шесмецький. Правда наживо. Телеканал НТА.